На театральному майдані відбувається акція на підтримку військовополонених під назвою «Друге Різдво в полоні, не мовчи, полон вбиває». Таку акцію організовують вже вчетверте, про це нам повідомила співорганізаторка заходу Наталія Дубиніна. Підтримати військовополонених прийшла переселенка з Маріуполя Світлана. Її чоловіка забрали в полон 4 квітня 2022 року. Я представляю 501 батальйон морської піхоти, який вже майже рік не обмінюють взагалі. 4 грудня був рік, як їх не обмінювали взагалі. Ми чекаємо обмінів, ми будемо кричати в кожному місці. Ми їздимо і в Київ, і в Черкаси, і в Запоріжжя. Вони героїчно захищали місто Герой Маріуполь, були в заводі Ілліча. І вже понад другий рік в полоні. Разом із дітьми на акцію прийшла тернополянка Ніна Матвійчук. Поки що там в нас нікого немає, наш тато воює, і ми потенційно розуміємо, що він також може там бути. Тому ми є на кожній акції підтримки військовополонених, відколи вони є в Тернополі. Шкода, що так мало людей, особливо в передріздвяний час всі зайняті, напевно, що чимось важливішим. Хоча що може бути важливіше за них? Переселенка із Маріуполя Марина каже, її чоловік у полоні 19 місяців. Пішов, як одразу почалася війна. Хтось мусить захищати нашу країну. І він вважав, що саме якщо вони втримають ту оборону, то і Україна наша буде незалежною, цілою. Співорганізаторка акції Олена Нікуліна розповідає, останній обмін полоненими був влітку цього року, а бійців Азову обмінювали у травні. За словами жінки, її чоловік у полоні 20 місяців. Абсолютно ніякого зв'язку. Ми розмовляли з останнє в травні 22-го. Я ще була вагітна. Ну вже он дитина народилася, і він досі і не бачив. І ну про сам факт народження, там чи точно це хлопчик і так далі, не знає. Ну тобто я прям сильно зацікавлена в поверненні, хоча б познайомити сина і батька. У акції взяли участь 50 людей, каже співорганізаторка акції Наталя Дубиніна. Як повідомили нам у прес-службі поліції Тернопільської області, під час акції правопорушень не було. 17 листопада у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України повідомили про те, що у полоні знаходяться 4337 осіб, із них 3574 військових та 763 цивільних. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.